Говорили про ліфти, дітей і повітряні кулі. В стінах Білоцерківської міської ради відбулося чергове засідання виконавчого комітету. І почали його із ухвалення рішення про контингент учнів міських початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів на 2019-2020 навчальні роки. Так передбачається, що у 7 комунальних закладах Білоцерківської міської ради навчатиметься більше 2700 учнів. При цьому здійснювався набір і до 2 шкіл, пристрасті довкола яких не щухають вже не перший рік. Так, до школи мистецтв номер 3 цьогоріч зараховано 595 учнів. А от до музичної школи номер 3, яку міські чиновники неодноразово намагалися ліквідувати, лише 81 учень. Окрім цього, членами виконкому внесено зміни до обсягів дохідної та видаткової частини бюджету. Додатково надана державна субвенція 1 960 000 гривень. Дані кошти перерозподілені на капітальний ремонт приміщення жіночої консультації в сумі 500 000, на капітальний ремонт Білоцерківського навчального другого об'єднання з витяга по вулиці Гайок. Це цільові кошти 1 460 000 гривень. А от питанням, яке цього дня спонукало членів виконкому до активного обговорення, стало обстеження та оцінка стану ліфтового господарства в місті. Склалася досить незадовільна ситуація з ліфтами, тому що законодавець прописав, що ліфт, який працював 25 і більше років, має бути або замінений, або виведений з експлуатації, проведено його технічне посвідчення і після цього проведений капітальний ремонт і знову ліфт повинен бути введений в експлуатацію. При цьому, за словами начальника департаменту ЖКГ, в Білій Церкві наразі із 1052 одиниць функціонуючих підйомників 881 вже пройшов гарантійний термін експлуатації в 25 років. Сьогодні, на жаль, я маю це сказати вслух, ми маємо приписи про зупинення ліфтів, які не працювали більше 25 років і які не пройшли експертного обстеження. Це потягне за собою зупинку дуже-дуже багатьох ліфтів. Тому в мене дві пропозиції. Перше, рекомендувати департаменту житлово-комунального господарства не замовчувати цю тему, а спонукати громадян, співвласників житла для визначення форми управління і прийняття рішення про експлуатацію ліфтів. Це їхня відповідальність. Вони мають визначитися, чи той ліфт має працювати, значить йому потрібно провести експертне обстеження для своєї ж безпеки. Або зупинити його. На жаль, доходимо до цього. Виконком таке рішення, звичайно, підтримав та доручив відповідним комунальним підприємствам оцінити стан ліфтового господарства, адже безпека білоцерківців, як то кажуть, понад усе. Щоправда, про кошти на ремонт ліфтів і те, звідки їх брати, сьогодні не було сказано жодного слова. Для інформації, вартість експертного обстеження одного ліфта складає на сьогоднішній день 5 000 гривень. Це експертне обстеження та позачерговий технічний огляд. Тому і це не враховуючи кошти, які необхідно на проведення капітальних ремонтів. Тому що ми чітко повинні розуміти, що проведення будь-якого експертного обстеження викликає за собою проведення капітального ремонту. І наостанок гарні новини для любителів повітряних куль та архітекторів. Виконком погодив проведення фестивалю повітряних куль «Олександрійська феєрія» в період з 23 по 26 серпня. А також затвердив рішення журі провести другий тур конкурсу на розробку кращого ескізного проекту реконструкції площі імені Тараса Григоровича Шевченка. Конкурсні проекти приймаються до 31 жовтня.